З 2 березня ужгородські школи та навчально-виховні комплекси почали прийом заяв на зарахування до 1 класу. Триватиме він до 31 травня. Для подачі документів батьки або особи, які їх офіційно замінюють, мають звернутися до закладів освіти особисто. Вони мають написати заяву. Це заява відповідного зразка. При зверненні в навчальний заклад керівником буде надана така заява, яку вони заповнюють. Повинно бути свідоцтво про народження, ну і довідка про проходження медичного огляду дитини у віці 6 років повинна бути додана. І, звичайно, за бажанням батьків, якщо вони бажають підтвердити своє місце проживання на території закладу, вони подають відповідний документ. Інформація про перелік вулиць, які закріплені за тим чи іншим навчальним закладом, розміщена на сайтах міськради та управління освіти та має бути оприлюднена на сайтах шкіл та НВК. Батьки можуть подати документи у будь-який заклад освіти. Кількість цих закладів не обмежена. Якщо кількість заяв не буде перевищувати кількості вільних місць, тоді всі діти 1 червня будуть зараховані до закладу освіти. Ну а якщо вже кількість заяв перевищує кількість вільних місць для зарахування, тоді не пізніше, ніж 1 червня, зараховуються спочатку діти, які належать до території обслуговування закладу, потім братики або сестрички дітей, які вже навчаються в цьому закладі, діти батьків, які працюють, є працівниками закладу освіти, ну і якщо заклад має дошкільне відділення, то вихованці дошкільного відділення. В разі, якщо після цього у закладі залишаться вільні місця, на них зможуть претендувати діти незалежно від території проживання. Відбір проходитиме за допомогою жеребкування з 5 по 10 червня. Якщо і після цього у школі чи НВК залишатимуться вільні місця для першачків, то з 15 червня прийом заяв буде відновлено.